Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому ефірі програми «Спорт Ukrainian International» ми знову будемо говорити переважно про футбол. Адже погодьтеся, що головними спортивними подіями минулого тижня були вирішальні матчі Ліги Європи та Ліги Чемпіонів, у яких визначилися володарі найпочесніших європейських клубних трофеїв. Але для інших цікавих спортивних подій, які відбулися, зокрема, й на Кіровоградщині, у нас також час сьогодні знайдеться. Із Польщею та Лігою Європи в українських уболівальників пов'язані приємні й одночасно трохи сумні спогади. Саме у цій країні, тільки у Варшаві, 27 травня 2015 року Дніпро Мирона Маркевича грав у фіналі, де у драматичному двобої поступився з рахунком 2-3 Севільї неперевершеного Унаї Емері. Мені пощастило відвідати той фінал у якості вболівальника і навіть, окрім незабутних вражень, привезти прапор Севільї, який ось тепер тут прикрашає нашу студію. В цьому році фінал Ліги Європи проходив у Гданську, і ми знайшли кропивничанина, який хоча й не був на стадіоні на самій грі між Манчестер Юнайтед та Вільяреалом, але своїми спостереженнями про підготовку і атмосферу в Гданську поділитися може. Отже, до вашої уваги наша розмова за допомогою скайп-зв'язку із колегою Сергієм Муренцем, який працював на Кіровоградському телебаченні, а зараз є редактором українського інтернет-порталу в Польщі. Як там взагалі сприймалася ось ця подія, як взагалі Польща відчула на собі фінал Ліги Європи? Ну, скажу так, що місто Гданськ жило в очікуванні фіналу Ліги Європи. Вже десь тижнів за два до початку матчу вже по місту почали з'являтися всілякі анонси, все, що могло нагадувати про цей фінал, все, що пов'язано з цим фіналом. І керівники міста, і в соціальних мережах, і так при зустрічах постійно нагадували про ці події. Тому Гданськ дуже, дуже чекав на цей матч. Ще з минулого року чекав, і ясно, зрозуміло, що... Тому місто насправді жило тим фіналом. Єдине, що ж дуже шкода, що приїхало мало вболівальників, тому що дозволили на стадіон пройти тільки близько 10 тисяч вболівальників змогли зайти на стадіон, але стадіон вміщує 40 тисяч, тому якби дозволили зайняти всі місця, то це була тут неймовірна атмосфера взагалі. А так трошечки можливо, десь не те отримали, що хотіли, але все одно було так, атмосфера відчувалася. А місцеві вболівальники якісь змогли попасти на трибуни, чи тільки вболівальники клубів? Ні, насправді місцеві вболівальники, мабуть, були в більшості. Тому що з того, що я знаю, з Іспанії прилетіло трошки більше 2000 фанів Вільяреалу, а з Англії прилетіло навіть трішки менше фанів Манчестер Юнайтед. Всі інші на стадіоні це були або жителі Гданську, або дуже до цієї Польщі приїжджали на цей фінал. Дуже було багато з інших міст Польщі, їх було зразу таких вболівальників було зразу видно, наприклад, в громадському транспорті, тому що вони відслідковували рух автобуса в телефоні, питали, де їм вийти, щоб не прогавити стадіон і так далі. Тому було дуже багато польських вболівальників. А на чиєму боці була перевага? За кого більше поляки вболівали? Ну, важко так одразу сказати, але, наприклад, коли я вчора їхав до стадіону подивитися там, і зі мною їхали в автобусі якраз польські вболівальники, то всі були одягнені в форму Манчестер Юнайтед. Це були як і місцеві гданські, як приїжджі з інших польських міст. Що саме ти побачив? Що цікавого? З кубком вдалося сфотографуватися взагалі? Може когось побачити?
Десь за дні 5 до початку, до фінального матчу, в самому центрі Гданська встановили 3-метрову точну копію головного трофею Ліги Європи. Він абсолютно ідентичний, тільки що значно більший. Кожен міг спокійно сфотографуватися з ним, єдине, що не можна було торкатися, але робити фото можна було протягом цілого дня, від самого ранку і до пізнього-пізнього вечора. Пізнім вечором було навіть, можливо, трошки цікавіше, тому що кубок підсвічувався різними кольорами, насправді дуже цікаво виглядало. А скажи, ти не був тоді ще в Кіровограді, коли цей трофей привозив до нашого міста Андрій П'ятов? Ти був тоді на площі? Був тоді, і в мене теж збереглася фотографія, тоді я фотографувався поруч з кубком у філармонії. Тобто це вже не перша твоя така, ну, була зустріч з цим трофеєм. Ну, тоді ми всі були у піднесеному настрої. А скажи ще, ти сам не планував піти на фінал? Не було в тебе такої мрії? Я не планував, але мене зупинила тільки одна річ. Мабуть, найбільше вона вплинула на те, що квитків я так і не замовляв собі. Коли з'явилася відомість про те, що можна через сайт УЄФА замовляти квитки, і там було відведено щось буквально днів 4-5, не більше, я подивився ціни на квитки. В принципі, можна було купити, але була така приписка на сайті, що пізніше ми повідомимо, тому що місцева влада може ухвалити рішення, що будуть пускати на стадіон тільки з негативними тестами на коронавірус. На той момент ще не було інформації, чи будуть пускати з тестами, чи будуть пускати без тестів. І я так собі подумав, якщо раптом ухвалять рішення, що тільки ще з тестом ходити, а тест тут досить таке недешеве задоволення в Данську, тест плюс квиток. Ну і думаю, добре, за ці гроші в теперішній час можна поїхати за кордон. А скільки, до речі, коштували квиточки? Найдешевший квиток коштував 40 євро, але це місця були найгірші. Це були місця за воротами і на верхніх ярусах. За 60 євро були місця такі по боках стадіону. Але знаючи цей стадіон, то місця по боках, як відразу за воротами і ближче, ну, до центрального сектора, якраз з боку, так, то це там досить непогані місця, тому що як я кілька разів ходив на матч Лехії місцевий, то сидів саме там непогані місця. Були 60 євро. І всі, що найкращі місця по центру, то були, здається, вдвічі дорожче. А скільки тест коштує, до речі, зараз у вас у Польщі? Якщо брати антигенний швидкий тест, що протягом 15 хвилин дає результат, то орієнтовно 150-160 злотих. То з цим ще було півбіди. А якби був ПЛР-тест, то десь в районі 450-500 злотих, то це дуже дорого. Це скільки в гривнях? А то я щось... Ну, якщо брати 150 злотих антигенний тест, то в гривнях це десь... Ну, в районі 1200 гривень, десь так. Якщо брати ПЛР-тест по 450 злотих, то це 3500 гривень, це так, не дешево. Ну, це мені ще зараз належить робити все, тому що я планую, поки що не буду так пу-пу-пу, стучу по дереву, планую вирушити на Євро і підтримати нашу команду безпосередньо вже на трибунах. А скажи, взагалі ніяких інцидентів не було таких негативних? Ну, що я знаю, що і під час Євро навіть 2020 були якісь негативні сутички, 2020, я кажу, Євро-2012, були якісь сутички там, у цього разу. Обійшлося у вас? Чи все ж таки, я знаю, що польські ультрасвани такі кляті, як то кажуть? Ну, на жаль, не зовсім обійшлося. Безпосередньо в день матчу і після матчу жодних інцидентів не було. Скрізь чергувала поліція і якось все пройшло тихо, мирно. А от впереддень був такий не один неприємний інцидент. Пізнім вечором, десь після 9-ї вечора за нашим часом, група вболівальників Манчестер Юнайтед знаходилася в кафе в самому центрі міста, в середмісті, і на них напала група невідомих осіб, скажімо так, які викрикували, що вони є
футбольними хуліганами. Фактично, це були псевдоболівальники місцевої Лехії Гданської. Вони напали на фані Манчестер Юнайтед. Ті намагалися швидко втекти, але при цьому все одно кільком особам дісталося, трьох осіб госпіталізували навіть. Там не було аж надто серйозних травм, але довелося їх госпіталізувати, що там вже в лікарні детальніше оглянути. Розгромили трішки кафе, зрозуміло, і втекли. В той день їх затримати не вдалося, але вже я вже ось сьогодні буквально читав інформацію, що вже п'ятьох підозрюваних у тому нападі вже вдалося затримати. А чим же їм не догодили вболівальники Манчестер Юнайтед? Що це? Чи це було просто прояв агресії? Просто від того, що я голові? Я думаю, що вони тут, я не думаю, що це саме була атака на вболівальника Манчестер Юнайтед. Це просто була атака на вболівальника, тому що в той вечір вболівальників Вільярреалу ще не було в центрі міста. Вони з'явилися наступного дня. Тому перші приїхали фани англійської команди, тому на них і напали. Це моя така думка. Не думаю, що це саме через клубну приналежність. Просто їм, тим, хто організував цей напад, треба було на когось напасти, щоб показати себе, скажімо так, в лапках. Це важко пояснити, а взагалі як сприйнявся матч, як сприйнявся результат, я знаю, ну не потрапив ти, але все ж таки обговорювали вже потім. Чесно кажучи, я вже сьогодні навіть не дуже слідкував за тим, хто і як обговорював, тому що після вчорашнього вечора, наскільки він був виснажений в плані емоцій, що не спав майже півночі, а потім вже як прокинувся, то трошечки почав тут працювати вже, то не особливо слідкував за обговоренням. Тому важко сказати, як місцеві сприйняли результат. Ну нічого там не погромили, все нормально? Ні. Що вчора в день матчу безпосередньо, що сьогодні, абсолютно було спокійно і в центрі міста, де в основному вболівальники знаходилися. Я знаю, що команди відлетіли відразу після матчу, тому вболівальники, очевидно, зранку чи протягом сьогоднішнього дня ще відлітали. Я знаю, що ти вболівав за Манчестер Юнайтед. Як ти вважаєш, результат закономірний все ж таки? Важко сказати, тому що насправді мені гра не дуже сподобалася. І передусім через те, що Манчестер був досить скучним. В принципі, як і по ходу всього цього сезону. Я дуже багато матчів його дивився в прем'єр-лізі. Тому не показав англійський клуб у фіналі якоїсь гри, яка б дала б задоволення вболівальникам. Тому десь, можливо, результат і закономірний, адже Вільярреал намагався грати саме в ту гру, яку він і грав. Він не збирався шашками наголо йти в атаку, не збирався якось давити. Він збирався відсиджуватися і чекати на свій шанс. Манчестеру довелося призвичаюватися по ходу. Тому наскільки це вийшло, можливо, десь в другому таймі Манчестер і заслуговував на більше, але... Тобто все ж таки магія Уна Емері, і Емері переграв свого візаві, на твою думку. Я на твою думаю, думку як вболівальника. Так, я думаю, що так. Ну і як тобі серія пенальті? Це я такого не пам'ятаю. Я, чесно кажучи, мабуть, теж вперше таке бачив. Я знаю, що були й довші серії пенальті, але я їх не бачив. Я вже про них читав постфактум і десь в інтернеті вже, можливо, переглядав. А так, щоб вживу фактично, так під час прямої трансляції це вперше, щоб... вдруге, мабуть, бо перше, я пам'ятаю, колись Суперкубку України Динамо Шахтарем так грали, коли Шовковський забив переможний гол. Там вони менше були. Менше були, можливо. І там вони не забивали, розумієш? Там вони забивали. А тут це щось шалене було, потрібно тільки пожаліти, але все ж таки я теж вважаю, що більш хотів, мабуть, Вільярреал, тому що Манчестер Юнайтед був не таким виразним і не підтвердив статус фаворита. А до речі, ти не був на ще одному фіналі в Польщі, коли Дніпро грав ще з однією командою Унаї Емері? Ні, тоді не був. Тоді я дивився по телевізору з України.
Ні, а от тоді я був на тому фіналі, ось бачиш, тут ми був на тому фіналі, переживав, навіть потім ми спілкувалися з іспанськими вболівальниками, навіть з того фіналу привіз великий-великий прапор, прапор Севілії. А ось зараз Вільяреал, маленьке містечко, виграв. Ну що ж, ну і так, які відчуття в тебе залишилися після цього фіналу? Польща виправдала, статус столиці Ліги Європи. Я думаю, що так. Насправді було все досить добре організовано. Все, починаючи від стадіона. Стадіон був чудово підготовлений. В тому числі дякуючи українським працівникам, які допомагали саме прибиранню. Газон був теж чудовий, як завжди. Раніше ще як був на цьому стадіоні, просто і на футбол в Німеччині ходив, і просто ходив на екскурсію, то пробував цей газон, дивився, теж тотав його так трішки, ну то мені дуже подобалося. Він залишився, в принципі, таким самим. Транспортна організація була, як завжди, в Данську на найвищому рівні. Комунікація працювала просто суперово. Взагалі логістика дуже непогано спрацювала, в інформаційному плані було дуже багато волонтерів, яких спеціально обирали, готували для того, щоб вони зустрічали прилітаючих вболівальників, супроводжували їх, розповідали, показували, відповідали на запитання, тому я думаю, що всі залишилися задоволеними. Представники місцевої влади постійно наголошували і через соцмережі, і через засоби масової інформації, що запрошуємо вболівальників знову відвідати Гданськ. Тому я думаю, що багато тих, хто приїхав сюди підтримати свої команди, мають тільки позитивні враження від того, що фінал відбувся саме тут. Ну, а про магію Унай Емері, який виграв свій четвертий фінал Ліги Європи із 5 можливих, про фінал Ліги Чемпіонів і не тільки, ми поспілкувались із нашим постійним футбольним експертом, заслуженим тренером України Юрієм Махном. Вильяреал на 7-м месте в чемпионате. 7-е место. И обыгрывает. И вот этот тренер, тренерский, понимаешь, настрой, желание тренера, дух футбольный. Поднято настроение у команды. Уровень совершенно другой, но у меня такое в истории было. Мы даже били на второй день в Гайвороне, финал был первенства области. И мы с Александрией играли вдвоем, так мы били до вечера, пока стемнело. И на второй день начали продолжать бить, после завтрака и зарядки продолжали бить. Ну, понимаешь, тогда там у нас было совсем другое. Мы были против этих 11-метровых. Мы хотели... И, в общем, даже такой момент, что Эвергетов Дима играл в Александрии. И он должен был там уже последний удар. А мы же говорим, что ты же это... мы же думали, чтобы на следующий день перенести. Да он пробил и мимо ворот. Но, конечно, тут же это ж... Цена этих пенальти была огромная. Это не то, что это ты сказал в истории, что у меня что-то было. А эта цена огромнейшая, огромнейшая. Такой авторитет. Такие... Теперь они супер между лигами должны играть. Вильяреал теперь должен играть с этим. Ну, Вильяреал цією перемогою потрапив у перший кошик Ліги Чемпіонів. Перший кошик Ліги Чемпіонів. Ну, наскільки ціна велика цих 11? Одного удара. І вони всі забивають, як відработано це. Б'ють і все виходить. Я думаю, що вполне заслужено. Очень заслуженно, за счет организации игры. Вот тут тот первый вопрос, который вы спрашивали, тренерская рука чувствовалась. Организация игры, желание играть, выполнение дисциплины всей –
на каждом участке поля. Понимаешь, все было сосредоточено на победу. Тобто, як то кажуть, порядок побил класс. Порядок побил класс. Я, конечно, ожидал более, ну, зрелищной игры такой, понимаешь? Игра получилась, на мой взгляд, очень такая острая, обоюдоострая, но не зрелищная, потому что команды играли очень организованно и очень требовало выполнения тренерских установок. Это чувствовалось, ну, невооруженным глазом. Первые 12 минут начали, вроде этот Манчестер Сити играл и выигрывал. После 12-й, уже до, начиная с 12-й минуты, полное преимущество, и в первом тайме вообще преимущество, было Челси. Этот выход, и понимаешь, вот они поставили 5-3-2 систему. И у них всегда один защитник свободным оказывался. Они ничего не дали. Полумоменты были, но моментов настоящих у Манчестер Сити не было. Ви защита... віддавали перевагу кому? Перед фіналом? Перед фіналом Манчестер Сити, тому що там Саша грає, і наш з України, і крім того, преимущество, чемпион, много выигрывают, и тренер такой знаменитый, понимаешь. Я думал, что будет игра, я думал, что счет будет так, 2-1, 2-2, 3-2, вот такой счет, что они будут моменты создавать, играть, особенно, ну, Манчестер Сити вообще атакующая команда. И она вчера хотела играть в атакующий футбол. Ну, во втором тайме их заставила обстановка играть в атаку. Вот, потому что надо было обыгрывать. Но у них сильная атака, и они все время в атаке. А Челси играл от обороны частично, но он так остро выходил из обороны в атаку, что он создал очень много моментов чисто голевых. Чего не было в Манчестер Сити. Переиграл, хотя это и ученик, и много говорилось, что он, значит, ну, учился у этого тренера Гвардиолы. Ну, видишь, он переиграл, тактически переиграл. Вот здесь команды равные. Я преимущество не видел в игроках команды, ни в одной, ни в другой команде. А вот организация игры, тренерская рука, чувствовалась, конечно, у Тухеля. Тобто за рахунок компактности, так? За рахунок... И выхода. Выхода, да, и выхода в атаку, быстрого выхода в атаку. Почти назад пасов нет, все вперед. Ну, я думаю, что он всегда может внести какое-то новшество, даже непонятное нам в команду, и по составу, и по всему. Ну, вот он вчера явно не то, что... недооценил соперника, этого не может быть. Но вот он все-таки надеялся выиграть игру за счет своих козырных. Сам себе перехитрил. Да. Вот он за счет этого, он думал, атакуем, мы сильная атака, будем держать мяч, будем владеть мячом, заставим их вытягивать. Там, и вот за счет своих сильных качеств хотел выиграть игру. А оно не получилось, Тухель обыграл его. Конечно, идеально разыгранная комбинация. Если ты внимательно смотрел, значит, там защитников было 5 человек. А нападающих этого 3. Причем 3 с тем, который подачу делал. И тут получилось так, что 2 пошли на того, кто должен подачу сделать, да? Один игрок в середине вроде открывается и увел второго защитника. И остался один уже. И, на жаль, за ним не добежал Саша. И за ним не добежал Саша, да.
выбрал неправильное положение. Он сзади защитника, ни глубины обороны не было. Чтобы он был ближе к нашим воротам, он мог бы как-то встретить его. А так этот игрок здесь, а он за ним стоит. Заслуженный. Никто не может сказать. Все получилось на высочайшем уровне. И начиная от судейства, никаких замечаний абсолютно. Как по организации этого финала было. И все остальные действия на поле. С одной и с другой стороны, с одной команды и с другой. Старались люди, делали все, все, что от них зависело, они все отдавали в этой игре. Думалось, что он будет в атаке, он с пасом очень хорош и в атаке хорош. Ну, в этой ошибке он, конечно, плакал. И... Хоч я за версією... Лучшим игроком прийняв. За статистикою найкращим гравцем. Найкращим гравцем признан. Но это его не радувало. Он уже медаль получил и снял ее сразу. Взагалі, Зінченко, це приклад для молодого покоління футболістів? На вашу думку. Это не только приклад. Это, по-моему, ну, то, чему мы можем... Понимаешь, в жизни нет ничего невозможного. Надо только себя проявлять. Характер, трудолюбие, желание и горение всего этого, чтобы в жизни это самое главное вот это, в такой период времени, молодежный. Конечно, он добился очень многого, не обладая, но я многих таких знаю людей, которые явно не обладают никакими преимуществами большими. А вот за счет трудолюбия, желания, понимаешь, он физически, не сказать, что он атлет там выше, так же. Сильными ударами он не отличается, техника очень хорошая. И он добился таких высот в такой команде играть, понимаешь. Это же о чем говорит? Это что у него цель в жизни была, и он добился. И, конечно, эта цель у него внутри. И вчера его переживания... чувствовались, они все переживали. Но так, как он переживал, ни один человек. Потому что, я думаю, что у них традиции огромные, клубные, в Англии. И клубы богатые, денег они покупают, они собирают все лучшее, понимаешь, что в мире есть, может быть, даже. И берут игроков таких точечно, но берут то, что именно команде необходимо. И усиливает эту команду намного. Не на перспективу так, что взяли, а потом, может быть, продать можно игрока, да, воспитать его. И на этом деле они берут не для этого. Игрока, если берут, они берут на конкретное место для того, чтобы он усилил игру команды в целом. Последние игры сборной, может, вот это повлиял, и вот это ковид этот наш повлиял, игроков всех повлиял. Вот. Но сейчас Шевченко в хорошем настроении. Вот он приехал, он же был на финале по специальному приглашению, понимаешь. И сейчас приехал, он говорит, я улыбаюсь, я доволен, и команда есть. Но вот эти последние 4 игры, они мне не дают покоя, что мы не можем, понимаешь, хотя бы и тоже и ничьи пусть бы были, но хотя бы с результативные ничьи. А то 1-1, 1-1, и там мы отыгрываемся, понимаешь, проигрываем игру, и команды нам по силам. И мы не можем их обирать. Ну, вот это Северная Ирландия, да, сейчас 3 числа? 3 числа. Я, до речі, буду на цій грі, так. Будешь, да? Вот счастливый. Я хочу, чтобы эта игра очень показательная будет. Потому что здесь они должны уже или показать, что то случайности все были. Или они могут... потерять уверенность, понимаешь, в своих силах и все. Хотя состав мне нравится в нашей команде.
та група, яка в нас є, там Нідерланди. Кроме Нідерландів, ми все можемо обійти. Наше завдання головне вийти з вийти з групи, звісно. Очень важно, що треба вийти з групи. Обязательно. І команда, понимаєш, були до этого ж були сложніші групи у нас. І ми виходили, понимаєш. На завершення обіцяний спортивний калейдоскоп із подіями, які привернули нашу особливу увагу. Дуже цікавий, емоційний та захоплюючий турнір із міні-гандболу відбувся нещодавно на майданчику Кропивницької дитячо-юнацької школи номер 2. У змаганнях взяли участь 110 хлопців та дівчат із Знам'янки, Благовіщенського, Петрового, Олександрії та Кропивницького. Про особливості саме таких змагань нам розповів президент Кіровоградської обласної федерації гандболу В'ячеслав Гурський. Ми починали гандбол рівня чемпіонату України з 13 років. Дякувати федерації, другий рік поспіль були введені два види нових змагань. Міні-гандбол, це діти 9-10 років, шкільна ліга, де допускаються змішані команди, це діти 10-11 років. І потім те, що було раніше, стрімкий м'яч, це аналог шкіряного м'яча в футболі, де грають збірні команди шкіл. Тобто два роки ми вже вводимо в свої змагання нові, в календар своїх змагань нові змагання. Це міні-гандбол. Площадка зменшена, ворота зменшені, кількість гравців зменшена, грають по 5 гравців, воротарі 4 польових. По правилам звичайного гандболу, але в міні. Воно здається, що це простіше, а насправді це набагато складніше. Тому що і ворота менше, і менше простору, менше часу на рухи, на як сметикувати. Ну, тобто все потрібно робити швидше, короткіше і сильніше. Дітям дуже нравиться. Граємо два тайми по 8 хвилин з хвилиною перервою. І, тобто все динамічно і цікаво. І дійсно, за такими швидкоплинними, але напруженими двобоями, в яких дівчата могли грати на рівних проти хлопців, а в деяких збірних на матчі виходили змішані склади, дуже цікаво було спостерігати. Хоча враження самих учасників від такого виду гандболу розділилися. Подобається більш обичні змагання, ніж не оці. Тому що тут маленьке поле, і мені немає де розбіжатися. Ми просто 5 шагів зробили, і все, вже кидаєш. А в нормальному полі там тобі треба бігти і бігти. Мені ці змагання дуже подобаються, а ми хочемо взяти, як всі команди, перше місце. І ми його візьмемо. А чим тобі ці змагання подобаються? Чим вони відрізняються? Що тобі особливо подобається? Тим, що тут менша площадка. Не то, що як у нас. В нас більша в два рази. І непривично грати зараз на цих площадках. Все по-другому. Мені ці змагання дуже подобаються. А скажи, ви у себе вдома тренуєтесь на вулиці чи в залі? На вулиці. У нас є своя площадка, і ми тренуємося там. І як часто ви тренуєтеся? З понеділка до п'ятниці. Ух ти, кожен день, так? Да? Так. Ну і що, хто ваші головні суперники? Наш другий рік Благовіщенська. Ну і слова благовіщенців про прагнення до перемоги не розійшлися з ділом. Спочатку вони дуже вдало пройшли груповий етап, здолавши усіх суперників. Ну і саме дві команди з Благовіщенського розіграли між собою перше та друге місця. А ось третє місце посіли кропивничани. Чемпіони та призери були нагороджені медалями та дипломами. А всі без винятку учасники змагань отримали задоволення від гри та спілкування з однолітками. І саме задля того, щоб зробити гандбольне свято дітям, такі змагання й були організовані.
І міні-гандбол рівня чемпіонату України, він не як чемпіонат, він як фестиваль. Тобто місця неважливі, нагороджуються всі діти, всі команди, але звичайно ж кращих виділяють. Кіровоградська обласна федерація легкої атлетики отримала нового президента. Керманичем Флако на 9-й звітно-виборчій конференції обрали відомого кропивницького підприємця, у минулому майстра спорту колишнього Радянського Союзу з легкої атлетики, бронзового призера молодіжного чемпіонату Європи в бігу на 400 метрів, чемпіона колишнього Союзу серед дорослих і молоді, семиразового чемпіона України серед дорослих Миколу Грицая. Та на початку своєї роботи представники королеви спорту з різних регіонів нашої області заслухали звіт виконавчого комітету обласної федерації, з яким виступив тоді ще чинний керівник ФЛАКО Ігор Андращук. Також делегати заслухали і затвердили звіт мандатної та ревізійної комісії. Роботу виконкому в звітний період було визнано задовільним. Оскільки Ігор Андращук не виказав бажання балотуватися на новий термін, то єдиним претендентом на пост очільника ФЛАКО, згідно власної заяви, залишився Микола Грицай. Кандидат в президенти ознайомив делегатів зі своєю програмою, у якій запропонував суттєві кроки задля повернення привабливості та популярності легкої атлетики Кіровоградщини. У ході таємного голосування 17 делегатів конференції підтримали кандидатуру Миколи Грицая. 5 чоловік проголосували проти та один бюлетень було визнано недійсним. Таким чином, новим президентом Федерації легкої атлетики Кіровоградської області на найближчі 4 роки став саме Микола Грицай, який в ексклюзивному інтерв'ю для нашої програми розповів про свої перші кроки на посаді президента обласної федерації легкої атлетики. Я дуже вдячний федерації, що ібрали мене президентом федерації. Я думаю, що на цій ланці я зроблю дуже багато позитивного для легкої атлетики. Скажіть, будь ласка, навіщо це повернення відбулося? Навіщо вам легка атлетика в такий нелегкий час? Я бачу дуже багато незробленого в легкій атлетиці, як провалюються і змагання, і зрелищність, і дуже таких нюансів, які хотілося б виправити. Хотілося б, щоб була вона на рівні міжнародному, найвищому рівні, як за кордоном зробити стадіони, щоб вона була дуже інтересною для людей, щоб на стадіонах були люди, щоб дивилися і легка атлетика розвивалася. А скажіть, які ваші перші кроки заплановані на посаді президента федерації? Чи повернеться велика легка атлетика, за якою ми вже скучили, сюди на цей стадіон? Ну, першими кроками, запланованими найближчим часом, це повернення на стадіон «Зірка» змагань українських. І максимально те, що ми можемо досягнути, це проведення міжнародних змагань на стадіоні. Це перше. Друге – це люди. Це умови, які треба зробити для наших тренерів і спортсменів, щоб вони були на належному рівні. Тобто можна сподіватися на те, що найближчим часом тут розпочнеться ремонт, а через певний проміжок часу сюди повернуться змагання. Основне завдання зараз – це в найкоротші сроки зробити ремонт. Найкоротші сроки, щоб не втрачати цей сезон, щоб наше місто не залишалося без змагань з легкої атлетики. Ви відчуваєте підтримку колег і тренерів, спортсменів? Поки що я бачу надії в очах своїх колег, з людьми, якими я змагався, з людьми, з якими ми були колегами, ще будучи спортсменами. І зараз я бачу, що вони будуть підтримувати мене на цій посаді. Також конференція обрала новий склад виконкому ФЛАКО, до якого увійшли відомі тренери, судді, спортсмени та фахівці легкої атлетики нашої області. Саме вони будуть допомагати новому керманичу королеви спорту Кіровоградщини у подоланні проблем та вирішенні непростих завдань. Отже, це був передостанній випуск Sport.ua перед відрядженням на футбольний Євро.
Але я ще сподіваюся, що ми встигнемо вам розповісти ексклюзивно із Дніпра про контрольний поєдинок національної збірної України проти суперників із Північної Ірландії та поділитися іншими спортивними враженнями. Так що до зустрічі наступного вівторка. А сьогодні, як і завжди, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, дивитися нашу програму та бути здоровими. Нехай вам щастить!